Хочу вам запропонувати майстер-клас на ось такий светрик. Якщо вам цікаво, приєднуйтеся. Якщо вам сподобається мій майстер-клас, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо щось буде не зрозуміло, можете писати в коментарях. Я всім відповім і допоможу, якщо щось буде потрібно. Добрий день. Мене звати Юлія, це мій канал В'язалочки UNT. Давайте сьогодні спробуємо зв'язати светрик для пекінеса. Що нам буде потрібно? Розміри, звісно ж. У мене є відео, як заміряти ці розміри. Пишете собі розміри, просчитуєте петлі, скільки потрібно набрати. У мене пряжа ось така. Тут в 100 грамах 240 метрів. Щільність в'язання в мене в 1 сантиметрі 1,8 петлі. Мені не потрібні чулочні спиці двох розмірів, 3 і 4 номер, гачок, 4 номер, кругові спиці, тому мені легше на них в'язати. Ось така спиця, щоб знімати петлі, тому що нам для малюнку, для візерунку потрібно таке. Ножиці, сантиметр, маркери, 2 ось такі булавки для зняття петель на них. І в мене є от такий електронний, підраховує він в нас рядочки. Що ще треба знати? Я розподіляю ось так по колу, бо буду в'язати по колу. Перше, це ці петлі, це в нас шийка. 48 петель я буду набирати на шийку. Ось я їх наберу. Потім мені їх треба розділити, щоб зробити реглан. На регланній лінії я залишаю по 1 петельки. Ми їх будемо в'язати завжди виворітною петлею. На грудку 10 петель, на рукавчики по 4 петлі, і на спинку в нас піде 26 петельок. Тоді, по мірі того, як ми будемо в'язати, ми будемо додавати петлі. На грудку ми додамо з 2 боків по 5 петельок, на рукавчики з 2 боків буде по 11 петельок, і на спинку з 2 боків будемо додавати по 13 петельок. Ну, це по моїм підрахункам. Якщо у вас якісь інші будуть розміри, ви будете самі вищитувати. Що ще важливо? Важливо буде, в дівчаток я буду в'язати для дівчинки, бо в мене рожевий колір. Для дівчинки буде ширина кроку 18 см. Для хлопчиків, якщо ви будете в'язати, то для хлопчиків у вас ширина кроку буде 12 см. Не забудьте про це. Вроді би все я розповіла, те, що нам потрібно. Будемо розпочинати в'язати. Щоб в'язати резиночку, я беру спочатку спиці номер 3 меншого розміру, а потім буду переходити, як основне полотно будемо в'язати, будемо переходити на номер 4, таке, як потрібно для цих ниточок. Дивіться, я буду набирати еластичним набором. Покажу, як зараз. 2 петельки ми так робимо. Дивіться, в чому еластичний набор. Спочатку ось так ми набираємо 1 петельку тако, як ми завжди робимо. Потім міняємо положення пальця і нитки і набираємо ось отак. Ще раз. Обичний і міняємо положення і набираємо ось так.
обичний набор і міняємо положення, набираємо ось так. І так ми набираємо, в мене це 48 петель. Скільки у вас, ви самі знаєте. Набираємо. Я набрала 48 петель і одну набрала петельку, щоб з'єднувати. Тепер будемо розподіляти на 4 спиці. На 4. Це в нас буде по 12 петельок. Пров'язуємо. В'яжемо резиночку 1 на 1. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили виворітною, тепер, значить, у нас лицьова. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ось я розподілила на 4 спиці. Тепер оця остання петелька, що я набирала, 49. Ми її якби не пров'язуємо, ми її перекидуємо на цю спицю і пров'язуємо разом з тією петлею, яка в нас перша, лицьовою. Так воно рядочок з'єднається в коло. І оця ниточка буде в нас як маркер. Тепер обережненько так все викласти треба, щоб не запутатися, щоб воно було рівненько. І все. І ми в'яжемо по малюнку. По малюнку далі в'яжемо в нас 1 на 1. Тільки, дивіться, поворотними рядами трошки по-іншому. Тут петелька ось буде стояти у вас не так, як звичайно. Її треба ось так от сюди захвачувати, щоб була лицьова петля красива. А виворітну ось так треба зробити. Дивіться ще раз. Ось так. А виворітну ось так. Ну, це хто не знає. Хто знає, в'яжемо резиночку 1 на 1.
Дивіться, щоб рядочки, спиці не переплутали, щоб ви не переплутали нитку, щоб рівненько було. Воно перші рядки там трошки незручно, а далі буде вже зручніше в'язати. Так, ще в'яжемо ще рядочок. І я думаю, тут нічого складного немає. Резиночка 1 на 1. В'яжемо. Ми будемо в'язати таку резиночку десь сантиметрів 4. Це якщо ви хочете, ну, обичний комірець. А якщо ви хочете з підворотом, то в'яжіть довший. В'яжіть 8 сантиметрів. Ну, там ви побачите, як вам якої довжини ви хочете, там буде видно, чи з загибом, чи з отворотом, як хочете. Це ж кожного свій смак. Так, ну що, я закінчую рядочок і буду в'язати. Поки в мене буде 4 см, і ви самі будете в'язати. І потім зустрінемось, як у нас буде вже готова резиночка того розміру, якого ви хочете. У мене буде 4 см. Ось я зв'язала резиночку. Вона в мене 4 трошки більше. Ну, мені так сподобається.
Тепер що? Ми будемо розподіляти наші петлі по колу, те, що нам як потрібно, і будемо вже переходити на номер спиць 4. Не туди вклала. На 4 номер спиць. І також нам вже потрібні маркери, щоб ми не заплуталися. Я цю ниточку так і залишу, і це в мене буде якби центр при в'язанні, то розпочинаємо. У нас буде 2 види петель. Будемо в'язати так званою хустковою гладдю. Та там, де в нас буде коса, там буде лицьова гладь. То в'яжемо. Нам потрібно зараз набрати 10 петель. Я хочу, щоб грудка була в мене на одній спиці, рукавчики на 2 інших і спинка на 4. То будемо зараз пров'язувати 5 петель спочатку лицевими петлями. Лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5. І ми будемо вішати маркер. Слідуюча петля в нас буде виворітна. Це буде петля реглану. Вона завжди буде виворітна йти. Тепер на рукавчики. На рукавчики нам потрібно 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Також ставимо маркер і опять в нас буде петля реглану. І тепер, бачите, накрутила. Хотіла зробити, щоб на одній спиці Т, на другій Т, а сама зробила все на одній. Зараз я перезніму. Так, ось це в мене грудка, це в мене рукавчик. Тепер в нас, це ми петлю реглану зв'язали, і тепер в нас повинно бути 26 петель. 26 петель спинки. А на візерунок нашої коси нам потрібна 21 петля. По краям цієї коси в нас будуть 2 петлі виворітні, тобто 23 петлі. Значить, ще у нас залишається 3 петлі. Пров'язуємо одну петлю лицьовою, тоді виворітна і лицьові петлі 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я повернулася, повісила маркер, там, де в нас виворітна петля, щоб не потеряти, де в нас в'яжеться візерунок. 10, 11, 12, 13. От скажіть, що перейшла опять на другу? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 виворітна. І теж маркер вішаємо. Це ми зв'язали на нашу косу.
погано виходить. Так, раз, два і три. Так, вішаємо маркер, це петля реглану у нас. Петля реглану. І тепер 4 петлі рукава. 1, 2, 3, 4. Маркер, петля реглану. Петля реглану. Так, і тут у нас 5 петель грудки. 5 петель грудки. Все. Спиці номер 3 прибираємо, вони нам не потрібні тепер. І в'яжемо слідуючий рядок. Все, тепер ми поділили, у нас на 4 спицях. Тепер будемо прибавляти і вив'язувати малюнок. Так, це ми пров'язали. Тепер, так як в нас хустковою в'язкою ми в'яжемо, то в нас слідуючий рядок буде виворітними петлями. 3, 4, 5. Перезнімаємо, петля реглана. Накид робимо і петлю реглана. Ось таку. Будемо вже додавати петлі. Так, тут у нас накид, так як це вже рукавчик, і теж виворітними. 4, підійшли до маркера, накид робимо, петля реглану, переходимо на спицю, на якій в нас вже спинка йде. Теж робимо накид, і 2 петлі в нас йдуть виворітними. І ми підійшли до малюнку. Тут у нас петля виворітна і 21 лицьові. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Підійшли до маркера. Це в нас виворітна петля для малюнку. І зняли. І тут в нас виворітні. 1, 2, 3. Накид. Петля реглану. Рукавчик, накид, всі петельки виворітні, накид, петля реглану,
Чи напутала, чи ні? Так, наплутала. Бачите, 3 петлі пров'язала, а не 4. Так, 4 петельки, накид, петля реглану. Сама запуталася. І вас запутала. Так, тут теж у нас накид і виворотні. Раз, два, три, 4, 5 до маркера. Все, це в нас почався слідуючий рядок. Тепер у нас петлі лицьові. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Накид пров'язуємо. Петля реглана. Переходимо до рукавчика. В цьому рядку, виходить, у нас всі петлі будуть лицьові, крім реглана і перед косою. Там у нас завжди виворітні. Так. Лице, лице. На рукавах ще мало, поки не втопну в'язати. Так, петля реглану, спинка. Це коли буде приблизно 60 петель, то я вже перейду на кругові спиці, бо мені незручно на чулочних. А ви як хочете, так і в'яжіть. Зараз. Ні. Лицьова. Лицьова, лицьова. Ми підійшли до малюнку. Не забуваємо, тут у нас виворітна одна. Ну і тепер лицьові. Петля реглану. Переходимо на рукавчик. Петля реглану.
грудка наша. Шість петель. Так, слідуючий ряд ми в'яжемо лицьовими петлями, там, де реглан виворітні, там, де у нас, виходить, перед косичкою дві виворотні петлі. В'яжіть самі, а я зараз перейду вже на кругові спиці і повернусь до вас. Слідуючий ряд ми в'яжемо виворітними петлями, крім нашої коси. Коси йдуть лицьовими петлями. Ви самі в'яжіть, а я поки що перейду в цьому рядку вже на кругові спиці, бо мені не дуже зручно, і повернусь до вас. Все, я перейшла на кругові спиці. Дивіться, слідуючий рядок у нас ми в'яжемо тут лицьовими петлями. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо накид. Петля реглану. Накид для рукавчика. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Петля реглану. Накид. Раз, два, три. Виворітна петля, та що в нас перед косою йде. І 21 петля лицьовими. Виворітна. П'ять, а тут у мене 4. Я тут поки не буду накид робити, щоб було симетрично. Петля реглану, накид, рукавчик, накид забулася, накид, петля реглану, ще один накид. І тут у нас 6 петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Слідуючий ряд ми в'яжемо виворітними. Раз, два, три, чотири, п'ять,
накид, петля реглану, пров'язуємо накид, петля реглану, накид, виворіт на малюнку нашому. Так, 21 лицьова. Петля реглану, накид, рукавчик, петля реглану, накид і 2, 3, 4, 5, 6. Так, тепер дивіться, тепер в нас іде слідуючий рядок, ми в'яжемо лицьовими, робимо накиди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Петля реглану, накид, опять лицьові. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Накид, петля реглану, накид, 1, 2, 3, 4, виворітна петля наша. І тепер я оцей лічильничок начіпляю. Це в мене буде перший рядок. Перший. Понадобиться нам оця спиця. І тепер ми що робимо? Ми пров'язуємо 7 петель лицьовими. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 петель пров'язали. І тепер 7 петель ми знімаємо на оцю додаткову спицю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Залишаємо їх перед роботою. Ось тут. І пров'язуємо слідуючі 7 петель. Також лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А чому в мене 6 вийшло? Хто мені сказав? 7, 7. Десь я накосячила. Ладно, потім виправлю на одну петельку, більше зроблю. Ну, у вас повинно бути 7. 7. Так, ці пров'язали. Тепер пров'язуємо петлі, які в нас були зняті також. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не дуже зручно, але потім воно виправиться. Так. Ти дивись. Ой, невдобно, коли багато петель. О, наділа наконець-то. Так. Виворітну ми пров'язали. Тут у нас тепер лицьові. 5. Я виправляю, в мене тут не треба накид, а у вас накид. Петля реглану, накид, рукавчик. Накид, петля реглану, накид. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. Ой, а що це воно в мене збилося? Другий рядочок пішов для коси. Тут ми в'яжемо виворітними. Петля реглану. Рукавчик.
петля реглану. Ой, неправильно в'яжу. У нас же ж зараз виворітні. Виворітна, а тут всі лицьові. Виворітна. І ці всі виворітні. Петля реглану. Чотири, 5, 6, 7, 8. Так, дивіться, тепер слідуючий ряд в цьому малюнку в нас іде лицьовий в'яжете, додаєте петлі там, де потрібно, де ми на рукавчиках, на грудки, де коса завжди в'яжете лицьовими. І так ви в'яжете ще 8 рядочків. Коли буде 10-й рядочок, зустрінемося. Я покажу, як далі саме косу робити. А тут в'яжете і додаєте. Тільки не забудьте, що на грудки нам залишилося додати 4 петельки, тобто в 2 рази. І все, більше не треба. Ну, все, в'яжемо, зустрінемось, коли буде 10-й рядочок. Ось я зв'язала 10 рядочків. Ну, я дуже давно в'язала цю косу, і, мабуть, я не те щось занотувала. 10 рядочків – це мало. Будемо ще дов'язувати ще 8 рядочків. 8 рядочків. І в нас тут на рукавчик, по грудки ми вже не додаємо нічого, просто в'яжемо ці 20 петель, що в нас є. По рукавчиках нам ще треба додати, в мене тут вже 18.
Нам ще треба додати 8 петель, це 4 рази ми ще додаємо, і додаємо по спинці. Так що зустрінемося, коли зв'яжемо ще 8 рядочків. Так, ось я зв'язала 17 рядків і будемо продовжувати дивитися, що робити далі. У нас 18 рядок починається. Тут у мене петлі лицьові йдуть. За цей час, поки я в'язала, в мене вже тут на рукавчику вже є достатня кількість петель, 26 петель у мене, тому я вже нічого не буду додавати. Рукавчик також в'яжемо лицьовими петлями. Петля реглану. А тут ще нам треба додати, ну, в мене, по крайній мірі, як правильно казати, не знаю, по крайній мірі. В мене ще додаємо. Так, виворітна петелька. Дивіться, тут ми підійшли до нашої коси. Прошлий раз ми пров'язували спочатку 7 лицьових, а зараз ми будемо зразу робити косу. І будемо залишати за роботою. Не так, як коли ми перед роботою були, а за роботою. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 петельок знімаємо, залишаємо за роботою в нашому і пров'язуємо 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, тепер зручніше сюди їх перекинути назад на нашу робочу спицю. Ось таку. І тепер ми їх пров'язуємо. І 7 тут ще в нас залишається, теж пров'язуємо. Шість, 7, виворітна. Ой, і наш маркер. І далі лицьові петлі наші йдуть.
накид, петля реглану, на рукавчиках уже нічого я не додаю. Так, тут я обнуляю. У нас зараз буде перший рядочок. Зараз я його пров'яжу і покажу, що робити будемо далі. Так, ось я пров'язала. У нас вже достатня кількість петель кругом набрана. У нас вже, виходить, лінія реглана, така, як нам потрібна. Ось 11. Тепер, що ми робимо далі? Ми пров'язуємо лицеві в нас петлі. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 9, 10. Маркер знімаємо. Петлю реглана ми також пров'язуємо. Так, у нас вона йде. А петлі рукавчика ми будемо знімати. Хто може знімати на булавку, як кому зручно. Мені зручно на ниточку. І я буду перезнімати на нитку. Не нажала, що другий рядочок почали в'язати. Маркер прибираємо. Ось так я зв'язую, щоб воно не мішалося. Отако. І далі продовжуємо в'язати лицьовими петлями. В нас іде трошки підтягнути, щоб воно не було розбовтане.
І рукавчик опять знімаємо на ниточку. Пров'язуємо, підтягуємо трошки. Так, третій ряд. Так, ось так у нас виходить. Горлишко, рукавчики, коса.
Так, і дивіться, далі, що ми робимо? Ми в'яжемо і далі, виміряючи від сюди, нам потрібно зв'язати, якщо в нас ширина кроку для дівчаток 18 см, то ми віднімаємо від 18 см 3 см на резинку, нам потрібно зв'язати звідсіля 15 см. По узору, це по візерунку ми так в'яжемо. 15 см. Для хлопчиків... Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Дякую, що відбій. Для хлопчиків у нас 12 ширина кроку у нас 12 см, віднімаємо 3 см резинки, то для хлопчиків ми в'яжемо на 9 см. І потім будемо зустрічатися. По цьому малюнку ми опять вже 3 рядочка ми зв'язали, в'яжемо до 18-го рядочка. І на 18-му рядочку ми в'яжемо так, як ми в'язали перший раз. Спочатку в'яжемо 7 петель лицьовими, а потім перехрещуємо. Вроді я все сказала. Так що для дівчаток в'яжемо 15 см, для хлопчиків 9, і тоді зустрічаємося, я розкажу, як робити, що робити далі. Так, ось я зв'язала 15 см. Ось так у нас виходить. Така коса. Тепер нам знадобляться ось такі булавки. Ми знімаємо петлі тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, давайте 6. 6 з цієї сторони. 6. Получається, 6 ми повинні зняти з цієї сторони. А я її вже пров'язала. Шість і 6. Дивіться, у хлопчиків можете менше тут зняти, бо вам довше треба буде залишати петлі непров'язані. Тепер ми переходимо на в'язання не по колу, будемо в'язати, а поворотними рядами. Там, де в нас хусткова в'язка, тепер будуть тільки лицьові петлі. Там, де коса, в нас будуть вже і лицьові, і виворітні петлі. Так, почнемо. Дивіться, цю петельку, 7, ми не пров'язуємо, а знімаємо. Знімаємо, ну і в'яжемо. Ага, не вийде тільки лицьовими, в мене вийде виворітними тільки в'язати. Бо малюнок буде некрасиво виглядати. Це в того, у кого закінчилися, хто закінчив лицьовими в'язати, тоді в них буде лицьовими. Можна буде продовжувати. А у мене тільки виворітні будуть.
По малюнку йдемо, по візерунку. Воно показує, як пров'язувати. Щось не видно там. Ще раз повторюсь, дивіться, хто як закінчував в'язати по колу. Бо в мене, бачите, як вийшло, що я не можу в'язати лицьовими петлями. Я в'яжу виворітними. Бо малюнок зіб'ється і буде некрасиво. Так, дивіться, цю петельку ми знімаємо на спицю. Ой, на спицю, на булавку. Повертаємо і так, у мене поворотні. Ряди виворітними петлями. А у вас, як у вас йде по візерунку. Так, а хтось забувся считати ряди. Це в мене вже 12-й ряд по косі.
Дивіться, у нас залишається одна ось петелька. Ми її перезнімаємо сюди, на булавочку, повертаємо. І цю петлю, яка в нас тут на спиці, ми не пров'язуємо, а знімаємо. І в'яжемо назад. Зараз ще раз покажу, дов'яжу до того ряду. Так, ось, дивіться, остання петелька. Ми її не пров'язуємо. Опять перезнімаємо на булавочку. Тож я попасти не можу. Перезнімаємо на булавочку, повертаємо. І цю останню, вона в нас якби кромочна виходить, да? Ми її не пров'язуємо, а знімаємо. І опять йдемо по візерунку. І так ми в'яжемо таку довжину, яка нам потрібна. В мене 36 см. Значить, я буду в'язати, поки в мене від резиночки не буде довжина 33 см. І 3 я залишаю на резиночку по низу виробу. А ви в'яжете, яка вам потрібна довжина. І тоді вже зустрінемося, коли будемо робити резиночку, я покажу, як це робити. Так, ось у мене достатня довжина, така, як мені потрібно. Що ми робимо далі? Ми будемо опять переходити на кругові ряди. Будемо пров'язувати ті петельки, які ми знімали. Тут, бачите, у нас така велика різниця, тому ми будемо піднімати петельку, щоб було красиво. Раз. Тут отаку підіймаємо. Цю пров'язуємо. Підіймаємо. Пров'язуємо. Підіймаємо. Пров'язуємо. Підіймаємо. Пров'язуємо. І так робимо з усіма петельками. Все, всі петельки ми попіднімали на одну спицю і тепер будемо
в'язати резинку 1 на 1. Я взяла спиці номер 3 і переходжу на в'язання резиночки на цих спицях. Получається, ту петельку, яку ми піднімали, в'яжемо лицьовою, а та, яка в нас була пров'язана, то її в'яжемо виворітною. Так, вроді би, повинно не так видно переход, щоб було. Ну і, я думаю, тут нема нічого складного в резиночці, то в'яжемо 3 см резиночки. Потім зустрінемося, я покажу, як я закриваю петельки, і будемо переходити до рукавчика. Ось так у мене вийшло. Я закриваю крючком. Ви можете закривати так, як вам більш зручно, більше подобається. Я ось так роблю. Може, ви якісь там інші способи знаєте. Зараз я закрию резиночку і покажу, як набирати на рукавчик. Ось я закрила, ось так воно виходить. Бачите, крючочком закрить. Ось так виходить. Тепер будемо рукавчик робити. Розв'язуємо і переходимо на чулочні спиці. Я в'яжу на 3, мені так зручно, тому що петель мало. Щоб не плутатися в 4 спицях, я в'яжу на 3. Тут ниточку приєднуємо. Потім кінчики спрячете. І тут ми зробимо ще кілька петельок. Ось так піднімаємо. Щоб було гарно. І все. І в'яжемо опять по колу. Як і весь вироб ми в'язали. Зараз тут буде лицьовий ряд. В'яжете, як вам подобається, який ви хочете рукавчик. Длинніший, коротший. Кому як забажається.
Хочете в'яжіть з резиночкою, хочете в'яжіть без резиночки, кому як теж подобається. Тепер у нас виворітні петлі. І ось так і далі продовжуєте. Ну і все. Коли ми зв'яжемо обидва рукавчики, наш вироб буде готовий. Можете якось там його прикрасити, якщо захочете, а можете залишити в такому вигляді.